Мої шановні усім, хто у ці порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі тема. І нині говоримо про підтримку малого і середнього бізнесу. Чи достатньо лише ідеї для того, аби розпочати власну справу? І як, не вкладаючи чимало зусиль у реалізацію свого проєкту, заробляти на ідеях інших? Про це все говоритимемо сьогодні. Телефон прямого ефіру незмінний – 61 90 60. Та перед початком нашої розмови короткий анонс. Все починається з бажання. Бажання бути кращим, бажання досягти, творити, прагнути, робити те, що любиш. Дарувати радість, тепло, затишок, рухати світ вперед, без зупину. Кожен день їх справа, їх життя. Руки та думки, що будують Україну. Почни свою справу вже сьогодні, а ми допоможемо. Добрий день, я Гуцалюк Валентина Цезарівна, підприємець, власник бару «Глорія». Зараз ми з чоловіком хочемо трошечки обновити кухню, хочемо зробити деякий ремонт, тому запрошуємо інвесторів до співпраці. Займаюся обслуговуванням пилорам деревообробного обладнання. В прошлому году відкрив 4-й авторизований сервісний центр «Будмайзер» в Україні. На сьогоднішній день хочу розвиватися далі і залучити інвесторів для виробництва деревообробного обладнання, також цим підтримати найманих працівників, набрати людей більше для роботи і розвиватися в сфері деревообробного обладнання виробництва. Добрый день, меня зовут Магаляс Вадим, я являюсь директором спорткомплекса «Десятка». Это два искусственных футбольных поля, а также теннисный корт. Прошу инвестировать деньги в мой проект для улучшения света, а также в зимний период хочу приобрести снегоуборочную машину для чистки футбольных полей. Комплексу «Гала Готель». Гроші нам потрібні для оновлення номерного фонду та для поточних ремонтів. Займаюся підприємницькою діяльністю 2002 року, тобто 14 років. Основний вид діяльності – це надання послуг інтернет населенню в місті Славута і Славутському районі. Плануємо перейти на подачу інтернету по оптоволоконному кабелю по системі GPON. Необхідні додаткові кошти залучити в інвестицію для того, щоб перекладати мережу, дати швидкість більшого інтернету населенню за меншу ціну. Отже, в прямому ефірі тема. Сьогодні говоримо про країну успішного бізнесу. Як це можливо в наших реаліях і що потрібно для того, аби розпочати власну справу? Нагадую, у нас сьогодні у студії телефон відкритий 61 90 60. Якщо у вас є запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А до студії ми сьогодні запросили Олександра Калінера, керівника регіонального прес-офісу Приватбанку, Романа Войтюка, переможця проєкту «Бізнес-інкубатор», та Ігора Пріта, керівника напрямку малого та середнього бізнесу Південно-Західного регіонального управління Приватбанку. Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, країна підприємців, чим вона цікава? В чому головна мета цього проєкту, проєкту програми «Країна успішного бізнесу»? Чому ви взяли в
цьому участь? Чому ви вважаєте, що це потрібно і ви просуваєте цей проєкт? Доброго дня. Насправді ні для кого не є секретом, що наразі економічна ситуація в державі залишає бажати кращого, тому стимулювання приватної ініціативи, стимулювання її розвитку потребує додаткових зусиль. Насправді Приватбанк проаналізував ці причини, які заважають активним та свідомим громадянам започатковувати власний бізнес, аби поліпшити становище в державі. Серед цих причин, по-перше, це, як я вже сказав, скрутна економічна ситуація, а по-друге, брак фінансових ресурсів на початок власної справи чи на її розвиток. Саме з цією метою Приватбанк і започаткував програму «Україна успішного бізнесу». Суть програми полягає в тому, в кредитуванні малого та середнього бізнесу. Тобто це так зване народне кредитування, коли кредитує не в класичному розумінні банк, а кредитують інші громадяни України, свідомих та активних підприємців чи фізичних осіб, громадян, таких як і ми. Власне, з цією метою і започаткована ця програма. Звичайно, її реалізація допоможе не лише започаткувати власну справу активним громадянам, а й створити нові робочі місця на теренах держави. Власне, це і є головною суттю, головною метою програми. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, хто зазвичай звертається за такими кредитами, кредитами на розвиток бізнесу, і чи завжди люди показують і, власне, заявляють про те, що гроші вони беруть саме на розвиток власної справи? Доброго дня, дякую за запитання. Скажемо так, категорія тих, хто звертається за додатковим фінансуванням, це в основному ті підприємці малого бізнесу, яким потрібно додаткове фінансування. На сьогоднішній день, провівши, так скажемо, нехитрий аналіз, ми зробили такий висновок, що набагато простіше великі корпорації отримати в банку кредит 1-2 мільйони гривень, ніж звичайному підприємцю, власнику невеличкої, наприклад, майстерні, невеличкого кафе, невеличкого магазину, тих самих 50-100 тисяч гривень для розширення асортименту товару там, чи розширення асортименту надання послуг. Тому саме і ця категорія є основними, тими, хто приходить за додатковими коштами, за додатковими ресурсами. Щодо ще такої одної цікавої категорії, у нас останнім часом є такі, часто з'являються такі випадки, коли до нас приходить людина, яка навіть в принципі ще не є підприємцем чи не є власником якогось бізнесу, і каже, що от я хочу взяти кошти для того, щоб започаткувати свою справу. Але в більшості випадків дані клієнти, вони не знають, куди потрібно стукати, з чого починати ведення свого бізнесу. Тому ми ще й так, розширивши ось цю програму простого фінансування, скажімо так, започаткували ще один сервіс, на якому ми зупинимось пізніше, і називається «Інкубатор». Власне, програма має національний статус. Як ви вважаєте, що, які амбітні плани ставити перед собою? Що має змінитися? А програма має загальнонаціональний статус, тому що вона реалізовується насправді в усіх регіонах України, тому що Приватбанк є найбільшою фінансовою приватною установою на теренах держави, тому, звісно, такий амбітний масштабний проект реалізовується не лише на Хмельниччині, а й в інших областях України. А чому такий амбітний масштабний статус, як загальнонаціональний? Тому що ми сподіваємося, наші аналітики прорахували, що у разі успішної реалізації програми «Країна успішного бізнесу» ми за два роки, за наступні два роки маємо створити в економіці близько 1 мільйона нових робочих місць. Власне, керівник правління, голова правління банку сказав нещодавно на загальноукраїнському форумі дуже цікаві речі стосовно цього проєкту. Прошу режисера показати нам коментарі, далі ми продовжимо розмову. Восемьдесят процентов населения страны по стандартам ООН сегодня находится за чертой бедности. 80%, там стандарт достаточно простой, $150 в месяц. Значит, если ниже, то это уже за чертой бедности. У нас получается, что
80% населения находится за чертой бедности. Да, наверное, из-за большого объема теневого бизнеса, того бизнеса, который не поддается статистическому учету, у нас эта цифра чуть меньше, но все равно она достаточно угрожающая. Официальная безработица сегодня зарегистрирована на уровне 10,3%, причем это безработица без учета того населения, которое выехало на заработки за рубеж. Что сегодня мешает предпринимателям расширить свою деятельность? Значит, на первом месте это нестабильная ситуация. И второй – это отсутствие средств. Сегодня получить кредит для предпринимателя очень сложно. И нужно, конечно же, предпринимателей научить азам предпринимательства и доказать им, что это не так сложно и не так страшно, и нужно, и можно заниматься предпринимательством. Надо готовить предпринимателей. Предприниматель – это, ну, я не знаю, это самое главное, что есть в стране. Очень важно, чтобы побольше организаций действительно энергично включались в этот процесс. Это открытая платформа, здесь нет двойного дна, здесь ситуация, когда вин-вин, вот буквально ситуация вин-вин, здесь есть место абсолютно для всех. Если мы этого не сделаем, нам будет очень тяжело выправить экономическую ситуацию. Но это абсолютно реальный бизнес, который, во-первых, заражает, во-вторых, дает информацию для таких же малых предприятий в другом месте, с одной стороны. С другой стороны, инвесторами в этот бизнес выступают люди, не банк. Вот эта программа страшно важная. Почему? Потому что это реальный механизм, как управлять на местах развитием предпринимательства. Власне, більш детальніше про механізм. Як це працює? Як це працює? Кожний бажаючий отримати додаткове фінансування може зайти на наш сайт. Хто, можливо, там не на ти з комп'ютерною технікою, зайти до нас на відділення. У будь-яке відділення, мережа до нас, скажімо так, досить широка. Отримати, якщо зайшли на відділення, консультацію працівника банку. Якщо в інтернеті достатньо просто заповнити 3-4 стрічки, подати заявку на безпосереднє отримання фінансування. Протягом одного дня ми проводимо аналіз потенційного позичальника і на наступний день то місто, якщо брати по регіону, якщо брати відділення, яке знаходиться найближче за адресою реєстрації потенційного позичальника, направляємо нашого спеціаліста, який допомагає сформувати відеозвернення до інвесторів з коротким описом безпосередньо того проєкту, про який буде розмовляти. Власне, як ми бачили на початку ефіру, так? Так. І ми протягом 2-3 днів уже наш департамент ризик менеджменту оцінює всі ризики. Виставляємо на сайт Куба нашого в інтернеті безпосередньо сам відеоролик і запускаємо період, запускаємо термін збору інвестицій. Зазвичай, скільки часу це займає? Ми в основному не обмежуємо це якимось таким коротким періодом. В основному до кінця поточного місяця ми даємо клієнту можливість назбирати інвестицію. Якщо цей збір відбувається швидше, то на наступний день власник бізнесу на свою карту фізичної особи отримує фінансування. І далі вже розпоряджається згідно його проєкту. Власне, Романе, ви є переможцем проєкту «Бізнес-інкубатор». Я так розумію, ідея є, грошей не було, так? Так, саме так. Добрий день. Як спочатку розмови сказав правильно Ігор, я маю ідею, але потребую фінансування. Можете розказати більш детальніше, що за ідея? І я так розумію, якщо на рівні України було там кількасот заявок, так, найбільше, переможців лише 20, трошки більше 20, щоб отримати можливість реалізувати ідею, треба було щось таке запропонувати. Суперкласно. Так, ідея полягає в тому, що
Використовуючи наші сучасні технології, це інтернет, мобільні додатки, гаджети, запустити сервіс по підписці на доставку різних товарів і потім також групові закупівлі цих товарів зробити. Тобто я вважаю особисто, що немає принципово ніякої різниці між тим, що підписатися на газету і отримувати її в певний день, в певній кількості, в певний час, і так само отримувати необхідні тобі товари в тій ж самій кількості в визначений строк. Для цього вам потрібні додаткові ресурси, де ви їх берете? Ну, я маю на увазі додаткова інформація, додаткові знання. Тому що ідея без вміння її реалізувати може залишитися мертвою. Так, саме і ресурси, і знання необхідні, інформація. Саме тому я якби і дуже вважаю дуже корисним програму «Інкубатор», тому що в рамках цієї програми діє, по-перше, як онлайн-навчання, там є ментори, є наставники, які є програма «Прометей», яка повністю онлайн дає медіаматеріали по навчанню по підприємництву, як його вести від початку до кінця, які специфіка є. І там же відбувається обмін досвідом, зустрічі. Тобто все відбувається дистанційно в той час, коли... Ні, не зовсім. Там є поєднання дистанційного і періодично ми зустрічаємося, збираємося в Києві, де організовує «Приватбанк», дводенні такі мітинги, форуми, верніше, чи зустрічі, і де ми розглядаємо кожну конкретно нашу ідею, і ментори або наставники, вони роблять якісь коригування. Тобто це. Скажіть, будь ласка, а якщо поглянути загалом на специфіку Хмельниччини, в ролику, який ми підготували, ми побачили в основному, ми намагалися вибрати так різні напрямки ведення бізнесу. Це і готельний бізнес, і харчова промисловість, скажімо, надання послуг у сфері ресторанного бізнесу, це і спорт, це і виробництво, наприклад, там де і навчання, тобто надання освітніх послуг. А загалом Хмельниччина, наші, скажімо так, ідейники і наші активні люди, чим вони насамперед прагнуть займатися? Традиційно, звісно, Хмельниччина є регіоном малого та середнього бізнесу. Можна навіть сказати і колискою малого бізнесу та колискою торгівлі. На світанку незалежності України, з розвалом СРСР, Хмельницький став відомий на всю Україну, власне, своїм речовим ринком, так би мовити. Тому, якщо проаналізувати ситуацію, яка є на Хмельниччині чи в Хмельницькому наразі, то, звісно, найбільше підприємці звертаються за інвестиціями саме в торгівельні проєкти. Це десь приблизно третина від усіх заявок, які нам надійшли. Третина – це інвестиції в торгівлю, тобто в підприємства торгівлі, саме роздрібної торгівлі. Також є популярними і виробництво, тобто ті проєкти, в яких створюється власне національний продукт та додаткова вартість. Окрім того, звісно, популярним є і сфера громадського харчування. Скажіть, будь ласка, а інвестують наші краяни куди гроші? Інвестують? Ну, можна так сказати. Чи можна, скажімо, от я сижу в Хмельницькому за комп'ютером, дивлюся сайт КУП, знаходжу інвестора будь-де, незалежно чи то в Хмельницькому, чи то в Миколаєві, чи Харкові, і хочу вкласти гроші туди. Так, в наших інвесторів, скажімо так, є можливість вкласти кошти в той проєкт, який їм сподобався. На сайті можна вибрати проєкт по регіону, по областям, як правило, і, звісно, вкладати свої кошти саме в той проєкт, який сподобався. Але хочу зазначити, що хмельничани, подоляни є патріотами, тому левова частка інвестицій саме вкладається у проєкти наших вже подолян. Скажіть, будь ласка, які проєкти набирають найбільше, ну, найшвидше набирають необхідну кількість отих інвестицій? Я би хотів відмітити один проєкт, ми його бачили в ролику, на початку передачі. Дуже швидко набрав проєкт, який спрямований на наших дітей,
ви чули про стадіон, який біля 10-ї школи, підприємець вирішив встановити освітлення для того, щоб можна було вечірній час займатися. На зимовий період вирішив купити снігоприбиральну машину, і буквально за декілька днів ми назбирали, скажімо так, інвестиції для даного проєкту. Це проєкти, які створені на покращення нашого, скажімо так, самопочуття, на наших дітей, на їхній розвиток, правильний розвиток саме. А якщо поглянути на загалом специфіку і умови кредитування в рамках цього проєкту, бути позичальником в рамках Куба легше чи складніше? Чи легко бути позичальником? Я би не сказав, що тут є якісь труднощі. Все залежить від фінансового стану тої людини, яка звертається на наш сайт, скажімо так, чи до нас в банк. Є люди, які мають кошти і хочуть заробити додатково, але класичні депозити іноді їх не приваблюють відсотковою ставкою. Тут же є можливість гарантовано отримати вищий дохід, ніж по звичайному депозиту. Ну, ж таки, ті, хто потребує додаткового фінансування, розуміють, що схема отримання додаткових коштів по проєкту КУБ є вигіднішою і простішою, ніж, знову ж таки, в порівнянні з отриманням звичайного класичного кредиту в банківських установах. Менші відсотки. Менші відсотки. Я думаю, що можна вже оголосити, тому що вже і на сайті є реклама. 14 грудня у нас відбудеться форум, на якому ми будемо з представниками влади розмовляти про можливість часткової компенсації тих витрат, які здійснює позичальник за фінансуванням. Тобто це вже можливість, скажімо так, і співпраці бізнесу і виконавчої гілки влади на рівні області, так? На рівні міста. Я вам скажу більше. Такі форуми почали проводитися по всій країні. Можливо, десь вже неможливо, і в телебаченні вже були новини, що по місту Києву на наступний рік мер міста пан Кличко Володимир пообіцяли закласти в бюджет 10 мільйонів гривень на компенсацію. У місті Полтаві, знову ж таки, буде розроблятися механізм по відшкодуванню ось цих частини відсотків по позиці на рівні 30 тисяч гривень за кожне створене робоче місце. І ми сподіваємося, що і на нашому регіональному рівні ми теж будемо мати можливість нашим, скажімо так, позичальникам допомогти у здешевленні даних ресурсів. Чому це важливо загалом для України? Висловив свою думку і президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кирилович Кінах. Прошу коментар і далі продовжимо. Я впевнений в тому, що нас всіх об'єднує воля жити і працювати в сучасні, демократичні, правові, конкурентоздатні державі Україна. В світі на основі міжнародного досвіду немає жодного прикладу, підкреслюю, успішної країни, яка не має розвинутого підприємництва і потужного середнього класу. Україні життєво необхідно, цілеспрямовано, динамічно формувати сприятливі умови для розвитку підприємництва і мати свій власний український потужний середній клас. Це люди, які вміють захищати свої права. Це люди, які за рахунок власного розуму, праці, таланту створюють робочі місця і разом будують успішну державу, гідне життя на власній рідній українській землі. Дуже принципово, і ми це також вважаємо одним із стратегічних напрямів, формувати в нашій державі цивілізовані, сучасні європейські міжнародні стандарти верховенства права,
рівності всіх перед законом, захисту прав власника, інвестора, рівноправна конкуренція, розвиток сучасного державно-приватного партнерства і, безумовно, зміцнювати соціальну відповідальність бізнесу перед нашим суспільством. Власне, Анатолій Кінах зазначив, що необхідно працювати разом, і я би хотіла запитати. Ми говоримо про незалежний, той середній клас, який, власне, створює основу економіки в більшості країнах. У нас середній клас – це, за різними даними, від 5 до 10%. Якщо поглянути на ті вже удачі, які, скажімо, ті проекти, вдалі проекти, які реалізовані на Хмельниччині, скільки людей готові брати на себе відповідальність, готові ризикувати, аби розвивати свій бізнес, створювати нові робочі місця, створювати ту додану вартість, і які скористалися тією можливістю, яку надав КУП? На Хмельниччині проєкт активно функціонує, насправді, з червня місяця вже. Тобто з червня місяця активні та свідомі громадяни Хмельниччини, підприємці, ініціативні люди мають змогу залучати фінансові потоки у розвиток власної справи, у створення нових робочих місць. Наразі профінансовано, тобто вже залучили фінансування понад 100 проєктів. До понад 100 проєктів залучено фінансування. Загальна сума цього фінансування склала майже 8 мільйонів гривень. Якщо проаналізувати, то в середньому кожен проєкт створює 3 нових робочих місця. 3 нових додаткових робочих місця. Тому, якщо провести нескладні розрахунки, математичні, то з початку запровадження програми, з початку її функціонування на теренах Хмельниччини вже створено майже 300 нових робочих місць, офіційних нових робочих місць. Скажіть, будь ласка, а умови відбору проєктів для участі в програмі, чи всі ідеї мають шанс отримати це фінансування? Я хотів би сказати так. У нас доволі таки немала кількість отримати додаткове фінансування. І ми розуміємо, і ми абсолютно всі ідеї приймаємо до розгляду. Але, на жаль, є ще й ті, хто свідомо хоче на шахрайських засадах отримати фінансування. Враховуючи те, що ми маємо дуже великий досвід аналізу ризиків, у нас один з найінноваційніших ризик департаментів. Тому ми, звичайно, скажімо так, відсікаємо всі ті проекти, які не мають шансу на життя, раз. По-друге, безпосередньо власники бізнесу чи ті, хто хочуть отримати фінансування, проходять, знову ж таки, ми проводимо аналіз на їхнє минуле, чи були заборгованості, чи брали кредити, як їх погашали. І це нам дозволяє робити висновок на сьогодні, що по даному фінансуванню у нас дуже хороша якість портфелю ось цих позик. І сподіваюся, так буде і надалі. Чи були вже відмови фінансування проєктів? Звичайно, були відмови. Їх не може не бути. Знову ж таки, згадуємо про тих, хто хоче отримати кошти, їх не повернути. На сьогоднішній день є відмови, напевно, вони і будуть, але ми тішимо себе тим, що жоден з тих проєктів, які фінансування отримав, сьогодні не є проблемним, скажімо так. Але трапляється і так, що, здавалося б, ідея цікава і мала би знайти підтримку, а не вдалося. Не зумів, чи той інвестор зацікавити своїх потенційних там покупців, тож чи то відвідувачів. Угу. Все можливо, в житті складається по-різному. Чи є гарантії повернення інвестицій в разі невдачі проєкту? Так, звісно, гарантії є. Гарантом в цьому разі повернення інвестицій виступає, власне, засновник проєкту «Приватбанк». Тобто, якщо хтось інвестував кошти, гроші, власні фінансові ресурси у справу, у чиюсь власну справу, у чийсь бізнес, але щось пішло не так, життєві обставини склались трохи по-іншому, ніж розраховували, «Приватбанк» гарантує, що інвестору
Його сума вкладень плюс інвестиційний прибуток, його 23% річних, будуть повернуті в повному обсязі. Скажіть, будь ласка, а чи є обов'язковим, ну, за звичайним, за там за споживчими кредитами і так далі, чи кредит на придбання житла, обов'язковим є страхування? Страхування самого отримувача кредиту і відповідно його там майна. Тут як відбувається? Чи є страхування інвестицій? Є страхування інвестицій. У нас є страхова компанія, яка покриває, як сказав мій колега, суму інвестицій та дохід. Тобто усі інвестиції застраховані. Тобто переживати, що десь ті гроші подінуться, чи їх не повернуть, не варто. Звичайно. Пане Романе, скажіть, будь ласка, а от як ви дійшли до того, що вирішили все-таки, що це потрібно вам? Був інший бізнес, чи просто набридло жити на одну зарплату? Так, іншого бізнесу не було. Я є і ще поки продовжую бути найманим працівником. Все почалось з простого, з мрії. Тобто є мрія. Коли ти працюєш найманим працівником, то, мабуть, теж є мрія, але вони меншого калібру, ніж би ти був власником свого бізнесу. От, таким, я себе уявляв таким чарівником, який робить чиюсь мрію втілює, свою потихеньку, можливо, колись втілить. Власне, це мене мотивує, спонукає це розвивати. Скажіть, будь ласка, чи знайшли, чи вдалося, скажімо, оту ідею кристалізувати в рамках бізнес-інкубатор? Так, вона кристалізується, бо першопочатково вона була, скажімо, більш така масштабна, але саме завдяки менторам, які є на бізнес-інкубаторі, вона набуває чітких кроків, планів, етапів, дій, як її досягти і що за чим виконувати. З ким маєте честь працювати? Це представники успішного бізнесу України, чи ми говоримо про європейський масштаб, світовий масштаб? Зараз наразі це поки представники успішного бізнесу України, їх кожного близько 10-12 менторів. Ну і постійно інкубатор залучає до участі, до виступів, до якихось лекцій нових, таких, скажімо, успішних підприємців. Ваші очікування. Ви вже розпочали роботу над своїм проєктом? Чи це поки що ще етап навчання? Ну, це етап і навчання, і розпочата роботи, тому що тут є дедлайн, такий термін, це квітень 2017 року, коли цей проєкт матиме вже чіткий бізнес-план, план дій, і після того він буде починати втілюватись в життя. Тобто тут не так багато на, тобто на там, розкачування. На роздуми часу немає. До речі, а чи багато подібних ідей було запропоновано Смельниччим? Чи багато людей бажали стати учасниками того бізнес-інкубатора? Хмельниччина... Так, звісно, були. Хмельниччина була взагалі в Україні одним з лідерів з ідей, з реалізації, з подання ідей для бізнес-інкубатора. Якщо я, мені не зраджує пам'ять, то Хмельниччина була на сьомому місці в державі за кількістю бізнес-ідей, які були подані для участі в конкурсі, для розгляду в конкурсі. Взагалі, на теренах держави була подана велика кількість ідей, тобто число було з двома нулями, а було відібрано лише 20 переможців з усієї держави, в тому числі і один з Хмельниччини, Хмельницького, власне. Скажіть, а от загалом, якщо поглянути на, скажімо, спектр тих ідей, це більше виробництво, більше торгівля, інноваційні технології. Що переважало? Дозвольте, я, маючи статистику під рукою, близько 17% – це проекти з надання послуг, 13% – торгівля, 9% – виробництво, ну і IT були, і хорика, і агро, і транспорт, дуже різноманітні, але в основному це надання послуг і торгівля. Загалом, люди, які приходять до вас, які хочуть розпочати власну справу або ж розширити вже той бізнес, який мають. Це люди з досвідом чи багато початківців?
В основному це люди, які вже мають бізнес, звичайно. Ну, чим далі, тим більше ми зустрічаємо людей, які почули, побачили, прочитали, розказав знайомий, і приходять консультуватися ті, хто хоче лише розпочати. Тому на сьогоднішній день програма «Інкубатор» діє. Достатньо зайти на сайт kub.pb.ua і подати заявку із своїм проєктом. Скажи, власне, що зупиняє наших підприємців, наших людей в тому, аби розпочинати або розвивати власний бізнес на тому всеукраїнському зібранні, представленні загальноукраїнської програми «Країна успішного бізнесу», зазначив Альгердас Шемета, який є бізнес-омбудсменом в Україні, саме який, до якого звертаються наші підприємці, аби вирішити свої бізнес-проблеми. Прошу, будь ласка, режисера, показати. Для многих стран Европейского Союза таких реформ, которые осуществлены в Украине за 2 года, хватило бы, наверное, на 10 лет. Но проблема в том, что реформы, к сожалению, не делались много лет. И просто в очень многих сферах такие реформы нужны, и мы со своей деятельностью мы видим 4 самые важные сферы, где, если бы реформы были бы проведены, это бы разрешило нам сказать, что бизнес-климат в Украине действительно значительно улучшился. В первую очередь это администрирование налогов. Те изменения, которые теперь подготовлены, их поддерживает как правительство, так и бизнес, так и совет бизнес-омбудсмена. Я надеюсь, что это приведет к позитивному обсуждению этих изменений в парламенте, в Верховной Раде, и они будут приняты таким образом, как они предложены правительством. Вторая проблема, и это очень свойственно здесь в Украине, это все-таки чрезмерная криминализация бизнеса. Эту ситуацию нужно менять, срочно менять. Третья проблема – это судебная система и решение судов. Конечно же, реформа в этой сфере только что началась, и, наверное, рано еще, как сказать, судить о результатах этих реформ, но это очень важная реформа. Я очень рад, что этот процесс теперь проходит. Пока нету нормальных отношений между бизнесом и государством, конечно же, очень трудно надеяться на такое широкомасштабное развитие предпринимательства в стране. Ну а пока эти проблемы существуют, я, пользуясь случаем, приглашаю вас обращаться к нам, не бояться обращаться к нам. То есть мы служим платформой, площадкой, через которую вы можете решить любую проблему, связанную с государственным органом, не ввязываясь в коррупционные отношения. И это очень важно. Это ведет к очищению как бизнеса, так и государства. И я надеюсь, что наши общие усилия все-таки приведут к тому, что через некоторое время, я надеюсь, довольно быстро Украина будет признаваться как нормальная страна для инвестиций. Власне, свій до свого по своє, зрозумілий слоган для багатьох, і, власне, ви підтвердили, що мешканці Хмельниччини і ті, хто інвестують, і ті, хто шукають інвестиції, шукають їх в своїй країні. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, які, власне, інформацію ви би хотіли донести, чому бізнесу все-таки варто обирати програму «Україна – країна підприємців»? Адже є аналогічні програми інші, загалом міжнародні програми, але є і така. Звісно, варто обирати завжди власний продукт, національний. Це завжди підтримує власного виробника і власну економіку. Тому хоча б з патріотичних позицій варто вже обирати власний продукт, а не іноземний. А якщо перейти конкретно до проєкту «Країна успішного бізнесу», то можна сказати, що порівняно з класичним кредитуванням, кредитування за умовами програми КУБ, скорочено він називається КУБ, «Країна успішного бізнесу»,
Це кредитування або це інвестування, залучення коштів, воно є дешевшим від класичних банківських кредитів. По-друге, це простота та легкість оформлення, як сказав Ігор. Залучити кошти за допомогою нового інноваційного проєкту від Приватбанку легше, ніж за класичною схемою для розвитку власної справи або для розвитку бізнесу. І по-третє, Приватбанк пропонує власним клієнтам не лише фінансові ресурси, клієнтам програми не лише фінансові ресурси, а й інформаційні ресурси. Тобто, якщо є потреба у навчанні за допомогою сервісу «Інкубатор» та онлайн-курсів «Прометей», для підприємців проводяться дистанційні онлайн-практики з розвитку власної справи. Крім того, про ваш бізнес, про ваш проєкт можуть безпосередньо дізнатися ваші потенційні клієнти і на сайті проєкту, на сайті програми «Країна підприємців». Крім того, інформація про проєкт, який наразі є інноваційним на теренах держави, на теренах України, широко висвітлюється в ЗМІ. Тому і через ЗМІ потенційні клієнти можуть дізнатися про власників бізнесу. Скажіть, ласка, пане Ігорю, а от чи обов'язково бути клієнтом банку для того, аби взяти участь в цій програмі? Чи це платформа, яка дозволяє бути клієнтом і державного банку, і недержавного, і працювати? Я зрозумів запитання, дякую. Звернутися на сайт, подати заявку може будь-який клієнт. Але, звичайно, провести аналіз, розрахувати той ліміт, на який може розраховувати потенційний позичальник, ми можемо лише тому клієнту, який у нас обслуговується. А ще питання. От, власне, зараз навчитися, окрім онлайн, можливо, ще очно, чи буде в нас, в нашому регіоні, отакий семінар, отаке навчання для тих, хто почув, хто зацікавився, хто має запитання і не має на них ще відповіді, або ж не знайшов їх на сайті? Хочу розділити це питання на два маленьких підпитання. Перше, воно буде стосуватися проєкту «Інкубатор», який функціонує в рамках програми «Країна успішного бізнесу». І друге, власне, про очне навчання в нашому регіоні. Що стосується бізнес-інкубатору, то наразі завершився лише перший конкурс. Обов'язково будуть ще конкурси. Зареєструватись для участі в них ви також можете на сайті проєкту kup.pb.ua. Крім того, переможці проєктів будуть проходити очне навчання у найкращих бізнесменів та бізнес-тренерів держави, як наразі проходить Роман. Скільки часу є на те, аби зорганізуватися, визначитися, що це потрібно, що я хочу взяти участь в такому навчанні? Коли має стартувати та наступна хвиля навчання? Якщо є ідея, то варто вже подавати заявку на участь у програмі вже зараз. Реєстрація на новий етап конкурсу вже відкрита. Якщо ви маєте ідею, але не знаєте, не володієте шляхами її реалізації, або володієте і не впевнені в них, то варто вже реєструватися, вже подавати заявку. Чи є, скажімо, відбір такого плану? Є досвід, немає досвіду, новачки зовсім? Чи незалежно від того, людина 10 років в бізнесі, 20, чи ще не спробувала ні разу нічого зробити для того, аби розпочати власну справу? А звісно, проекти, ідеї аналізуються. Відбираються найкращі ідеї і відбираються ті проекти, в яких Приватбанк впевнений в їх успішній реалізації. Тобто, звісно, попередній відбір і аналіз ризиків де? Загалом, чи є, от ви зазначили, що хочете залучити до реалізації цього проєкту, власне, як проєкту підтримки малого і середнього бізнесу, місцеві громади? У нас зараз відбувається процес децентралізації. Чи мають можливість наші об'єднані тергромади, наші міста, які мають більше фінансування, скажімо, ніж райцентри, допомогти власникам, ну, своїм мешканцям, своїм громадянам, людям, які наповнюють місцеві бюджети, реалізувати їхні ідеї, власне, в розвитку бізнесу, в розширенні бізнесу, в створенні нових робочих місць? Так, звичайно, можливість мають.
І ми про це хочемо подискутувати 14 грудня поточного року у місті Хмельницькому в приміщенні торгово-промислової палати. Стартуємо о 10 годині ранку з реєстрації. Будуть запрошені представники облдержадміністрації, обласної ради, мер міста Хмельницького. Ми будемо розмовляти про вироблення механізму допомоги тим, хто вирішив розширяти бізнес, створювати робочі місця. Прецеденти по Україні я вже згадував, тому сподіваюся, кожен бажаючий може до нас завітати і послухати, як ми будемо починати цей процес на регіональному рівні. Ну, законодавча можливість компенсації така є, я так розумію. А приклади на Хмельниччині, щоб десь в якомусь, чи в Кам'янці, чи в Хмельницькому, чи в Славутці, чи в Нікішині, до цієї цю можливість розпочали реалізовувати. А за бюджетним кодексом України законодавча можливість реалізації від компенсації відсотків за кредитами на розвиток бізнесу дійсно є. Ми сподіваємось, що після форуму на Хмельниччині теж будуть позитивні приклади від влади, саме від влади, у компенсації частини відсотків за кредитами на розвиток бізнесу. Але ще хотів би додати фахівцями, аналітиками Приватбанку проведено дослідження, в рамках якого було встановлено, що оптимальною сумою на компенсацію відсотків для розвитку бізнесу це є 30 тисяч гривень за одне робоче місце. Тобто, якщо підприємець в ході реалізації проєкту, в ході залучення інвестування створює одне нове робоче місце, то для держави було б доцільним або безболісним компенсувати саме 30 тисяч гривень за це робоче місце. Чому? Тому що ці гроші повертаються у бюджети різних рівнів за 10 місяців у вигляді сплати податків, тобто єдиного соціального внеску, податку на доходи фізичних осіб та військового збору за 10 місяців ця цифра з одного робочого місця повертається в бюджет. Це за умови, якщо з наступного року мінімальна заробітна плата буде 3200 гривень. Хто може взяти участь у форумі? Будь-хто. Будь-хто має можливість зайти на сайт, про який ми сьогодні неодноразово згадуємо, KUB.BUA, зареєструватися. Участь у форумі абсолютно безкоштовна, тому, користуючись можливістю, я запрошую наших потенційних клієнтів, існуючих клієнтів до участі у даному форумі. Скажіть, будь ласка, от якщо поглянути на ті приклади, позитивні приклади, які вже є на Хмельниччині, зазвичай, це який період кредитування? За скільки часу люди, які мають ідею, які отримали фінансування, готові повертати кошти? Наскільки це стабільний бізнес для і чи навпаки короткотерміновий бізнес для тих, хто готовий вкладати гроші в них? Я в деякій мірі нагадаю умови, на яких ми видаємо дані, скажімо так, позики. Значить, період, на який отримується позика, складає 12 місяців. При цьому кожен з клієнтів, якщо є така можливість, може достроково погасити заборгованість по даній позиці. Ми лише, скажімо так, активно працюємо 6 місяців по даному продукту. Є, звичайно, вже прецеденти, коли клієнти достроково погашають, але в рамках ось цього початкового періоду їх ще не так багато. Лише 6 місяців пройшло з моменту видачі першої позики. Скажімо так. І якщо поглянути на зацікавленість Хмельницьким регіоном інших регіонів? В порівнянні з іншими регіонами, звичайно, у нас область, скажімо так, менша, ніж особливо в порівнянні з промисловими, так скажімо, гігантами. Якщо брати по Україні, то в рамках фінансувань, до речі, ми вже маємо профінансованих 4200 позичальників, підприємців. Ми їм вже видали 374 мільйона гривень. І якщо порахувати приблизно кількість тих робочих місць, які були створені з початку старту, на сьогоднішній день на сайті є теж ця інформація, вже є більше 80 тисяч створених робочих місць.
Звичайно, у нас дуже амбітна ціль – створити мільйон робочих місць, і я впевнений, що ми її досягнемо за цих 2 роки. Скажіть, будь ласка, окрім цього етапу, що планується розширення проекту? Звісно, ми, в принципі, сподіваємось, тобто Приватбанк сподівається, що кредити на розвиток бізнесу буде видавати не лише Приватбанк, тобто участь у програмі візьме не лише Приватбанк, а інші банки України. Комерційні, державні, так. Тобто ми сподіваємось, що влада долучиться до компенсації відсотків за цими кредитами. І, звісно, не лише Приватбанку, а іншим державним, недержавним банкам. Скажіть, будь ласка, от на ваше переконання, все-таки цей проєкт, його реалізація, вона зможе допомогти нашій країні все-таки швидше дійти до тієї мети, яку всі ми перед собою ставимо? Успішна країна з розвинутою економікою, з стабільним прошарком малого і середнього бізнесу. Так. Якби таких сподівань не було, то насправді я думаю, що цій програмі, цьому проєкту не було дано старту і життя б він не побачив. А оскільки ми насправді сподіваємося, що за 2 роки ми зможемо створити близько 1 мільйона нових робочих місць, тобто таким чином буде знято деякою мірою соціально-економічне напруження на теренах держави і буде стимулюватись не лише розвиток власної справи і зростання офіційної легальної зайнятості населення, але й таким чином підвищиться надходження до бюджетів усіх рівнів завдяки реалізації проєкту. 2 роки – це лише початок чи це лише такий невеличкий старт, а далі буде довше? Я сподіваюся, що це буде на постійному. Ми ж маємо приклади закордонних країн, де це називається краудлендінг. І, скажімо так, в цьому році вже близько 16, зараз я вам скажу точну суму, досить така велика кількість уже коштів профінансовано. Світовий досвід складає на сьогоднішній день 64 мільярди доларів у світі. На таку суму фінансуються ті чи інші проекти. В проєкті до 2020 року це вже 300 мільярдів доларів. Тому я впевнений, що 2 роки – це лише початок, це старт. Що ж, хочеться сподіватися, що старт буде вдалим і досягнути. Мета, яка поставлена, буде обов'язково досягнута. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.